Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу «Альтернативна історія». Звати мене Сергій, і сьогодні я хочу показати вам, як я і казав у попередній відеосерії, яка була присвячена українській боротьбі 2015 року при Петрі Порошенкові. В той час і в тому відеоролику я показав вам сценарій, який був, можливо, неправдоподібний, але дуже бажаний для українського глядача та взагалі для нас, українців. Тепер я хочу вам показати більш реалістичний план, більш реалістичну боротьбу української держави, якщо от у такій альтернативній історії, коли б Російська Федерація напала на Україну у 2015 році. Як ви бачите, 209 тисяч Збройні сили України, я би сказав, що на момент 15-го року це не так мало, але й не так багато, щоб протистояти проти російської агресії. У нас не дуже великий мобілізаційний потенціал, всього-навсього в резерві 47 тисяч, а це зумовлено тим, що закони наші не піднімалися на військові витрати. Петро Олексійович Порошенко, який був змушений у нашій, підкреслюю, альтернативні історії віддати Крим, хоча от багато мені писали, що це при Турчинові, так воно і було, я це все пам'ятаю, але у нашій альтернативній історії, саме при Петрі Порошенкові, відбулися оці кримські події, тобто Кримська весна. Так як уже у січні 15-го року розпочалася спеціальна воєнна операція, як кажуть росіяни, в 15-го року проти нашої держави, Володимир Путін, він намагається, от, чесно кажучи, тепер підкорити нашу державу більш радикальними способами, тому що він уже до моменту 15-го року укріпив свою країну. І цілком ймовірно було в реальності, що путінська армія могла напасти на Україну у 15-му році. На той час у нашій альтернативній історії українська армія більш готова була, ніж українська армія була в реальності. Це моя чисто суб'єктивна думка того, що 209 тисяч, на той момент там в Україні було щось більше 100-тисячної армії, і протистояти проти російської навали, було в реальності, напевно, дуже тяжко, і народ був не готовий, і суспільство було не таке розділене, і тому подібне. У нашій же ж альтернативній історії ви бачите, що кримський перешив українська армія намагається тримати, тримаємо ми, наскільки це можливо, намагаються зайти часті української армії ДРГ на Кримський полуостров, але є свої нюанси, є свої наративи і є свої проблеми. Хотілося, звісно ж, перемагати, але в цьому більш реалістичному сценарії для української держави наша країна, як ми бачимо, не дуже-то готова, щоб протистояти російській армії. Плюс до того, із 2000-х років по 2015 рік я включив історичний мод, тобто це означає, що Російська Федерація пішла історичним шляхом і сильно, до речі, укріпила свої збройні сили. От якщо подивитися на їхні бафи і дебафи, то в них дуже великі бафи стосовно армії. У нас же, на превеликий жаль, для того, щоб підняти армію українську, треба, щоб українська держава була у стані війни. І лише тоді нам відкриваються фокуси, які там йдуть на реформування армії і тому подібне. Тому от в момент протистояння з росіянами у нас, по суті, немає ніякого там часу. Так, нам допомагають там міжнародні партнери, що, гадаю, в реальності він ніяк би не було. Але, як ми бачимо, ця допомога, вона не є от дуже така суттєва. Хоч і в першому відео воно дуже допомогло нам, їхні добровольчі війська в цій альтернативній історії. Вони так само посилають нам своїх добровольців, але я не знаю, чи то слаба армія, чи то Російська Федерація дуже сильна. У нас теж є 56 дивізій. До того ж, непогано тримаються наші дивізії та бригади на деяких ділянках фронту, але це лише суто оборонна операція. 14 дивізій американців, 8 дивізій там німців, здавалося б, вже там маємо 20 додаткових бригад і дивізій. А виявляється, цього занадто мало, щоб протистояти і витримати оцей такий тиск. Тим не менше, ми встали вздовж лінії і вздовж такої природної лінії, як під Дніпром. Ми намагаємося там утримувати фронт, ми намагаємося не пускати російську армію в Кримський і з Кримського перешийку, щоб вони захоплювали Херсон, йшли на Маріуполь і так далі. Бачимо, що під Києвом теж вже точаться бої у Чорнобильській зоні відчуження. Бачимо, що великі міста, такі як Харків, Полтава, Чернігів, вони вже пали. Ну і видимо те, що поступово йдуть добровольські війська на територію, на лінію фронту. Республіка Придністров'я капітулювалася.
Там ми знищили доволі таки сильний контингент російської армії, їхніх союзників, що сильно деморалізує та вдарило по моральній складовій російської армії. Ну, але воно ніяк не вирішує наші проблеми і наші питання. Продовжується протистояння, вибити із Кримського перешийка, яку вже закріпилися тут дві бригади російських військ, нам дуже тяжко. І тим більше ось щось думати для захоплення Кримського полуострова. Я не знаю, в дійсності в нас реально великі дебафи стосовно української армії. У нас немає там сильної атаки, у нас немає сильної оборони. В реальності, я думаю, що треба було віддати, і Порошенко так само, як і Турчинов, віддав би Крим. Я покажу вам згодом такий сценарій більш історичний, що Крим ми віддамо на превеликий жаль і продовжимо там каточку, можливо, за Петра Олексійовича Порошенка, будемо йти його фокусами. По фокусах можна провести реформування армії. І думаю, до 22-го року у нас появиться не 209 тисячна армія, а десь около 400-500 тисячна армія із непогано розвинутою економікою, ну і непогано розвинутими мобілізаційними ресурсами, логістикою, оборонними спорудами і так далі. Плюс до того протиповітряна оборона. До 2022 року за Україну реально можна підготовитися до великої війни з Російською Федерацією. Ну, але станом на тепер ми бачимо, що лише 22 січня 2015 року купа територій здалося, бо немає кому стояти в тих окопах, а ті добровольці, які прийшли на міжнародні партнери і продовжують поступатися і наступати до нас, вони ну аж ніяк не слугують переломним ділом у веденні протистояння з російською армією. Сама ж Росія не воює проти нас, їм допомагають деякі республіки. На щастя, Республіка Білорусь виявилася в цій альтернативній історії осторонь і розумно підійшла до цього питання. З їхньої території навіть не проводилося там боєзіткнення з нашими військами, ну але вздовж російсько-білоруської та російсько-української кордону, ну там є великий контингент і білорусів, і росіян, які готові, ну по суті, напасти на нас та зайти в тил. Натомість пів України ще не окуповано, але йдуть і точаться великі бої, відступає українська армія, лише січень, друзі. От подивіться, 29-30 січня 2015 року, ми затримали їх із Крима, це виявилося реалістичний такий план, я думаю, що цим дивізіям могло б дійсності виявитися достатньо, щоб з Крима на нас не атакували, але вздовж російсько-українського кордону відбувся прорив, вони йдуть до лівого берега та правого берега Дніпра, окуповують нові території, окуповують нові регіони, посилають нам свою допомогу і наші партнери із Одеси теж йдуть, нова підтримка. Ведеться війна, місяць пройшов, а результата нуль. Навіть зайшли і прорвали ту лінію оборони вздовж природнього, от як ви бачите, природньої оборони росіяни, вони витісняють нас, не знаю яким чином, ну в них більша армія. В них більша армія, в них десь в районі більше мільйона вони зосередили, чесно кажучи, в веденні цього протистояння. Ну, а у нас лише 209 тисяч. Ну, у нас з цими добровольцями там хай буде, ну, десь 350 тисяч на українська армія та їхніх союзників проти 800 тисячної російської армії. Все одно сили не рівні, дебафи в нас більші, бафи в росіян більші. І таким чином це якраз виливається в таку проблематику. Хоча по рішеннях нам допомагають Сполучені Штати Америки, Європейські союзники і так далі. Ми також от намагаємося, як підписав мені підписник, що треба збільшувати кількість наших чисельності у дивізіях війська. А я це роблю, безперечно. Будемо якось закривати то ж саме людьми оцей такий проблему таку. Поступово має збільшуватися наша загальна українська армія. Ну, по фокусах нам трошки не пощастило, того, що по суті немає часу, щоб реформувати армію в умовах оцього протистояння. Хоча ми от виконуємо фокуси партнерства з Сполученими Штатами Америки, і воно не дає нам достатнього результату. Ми бачимо, що за Порошенка і фокуси за Порошенка, щоб дійти до армії, треба, ну, певно, десь у 17-му році пограти, щоб їх виконати і реформувати Збройні Сили України. Десь нам удається підбити росіян, під Уманем витіснили їх. Йдуть знову ж таки бої за Київську область, за Київ, в частності. Вони прориваються, але тут у Київській області
доволі таки гідно тримається українська армія своїми союзниками. Із кримського перешийку ми теж тримаємо росіян. Вони виснажені, ми виснажені, не можемо ні ми атакувати, ні вони атакувати. Ну, дуже тяжко. Плюс до того, задійствуємо свій військово-морський флот, який дуже слабенький в Чорному морі. Ну і тому, от, чи можемо, тим і воюємо. У нас немає переваги в морі, немає переваги в повітрі, і Збройні сили України не є в достатній кількості, щоб стримувати російську армію. Підійшли до Мелітополя, взяли оцей стратегічне місце, яке захопили росіяни, поступово виконуються фокуси наша армія, лише тепер от починається бути одні забафи, реформування армії, це дало, має дати нам плюс по 10% атаки та захисту. Ну але 23 лютого 2015 року ми бачимо, що картина дуже катастрофічна. Мелітополь відбили росіяни, вони тиснуть, ми знову ж захопили цей Мелітополь, вже там добровольчі війська, вони теж були вибиті. Нас відрізали, по суті, в Києві теж нас відрізають, по суті, нашу армію розрізають на два такі табори. Втрати колосальні з боку української армії, втрати із ОДКФ та Російської Федерації дуже мінімальні. От реально, я не знаю, чи спеціально так розробники зробили, але ну, я не знаю, я воював там в якості добровольця в інших ділянках, от ви знаєте, там Сомалі, Лівія і так далі. І то було більш реалістично, з росіянами воювати дуже тяжко в цій альтернативній історії. Бо в них, ну реально, вони посилені. От якось мені здається, що Росію дуже посилили. Я колись грав і попередні версії Millennium Dawn, там було або занадто слабка Росія, або от якийсь там був паритет. У даному випадку і в нашій альтернативній історії виживати за Україну практично нереально, але це в дійсності можливо. Колись я вам покажу от реалістично, так як, ну, дійсності реалістично, але це треба інший підхід. Я вже бачу, що нам треба зробити, щоб повністю вистояти проти російської армії та як і перемогти. Ну, але це вже зовсім інакша буде така розмова і інакший відеоролик. Натомість березень 2015 року, два місяці пройшли збройного протистояння проти Російської Федерації. Ми видимо, що центральна Україна і південь оточений. Тут дуже багато, до речі, дивізій добровольців і української армії. Тут 14 дивізій наших основних військ, які стримували наступ із перешийка кримського. До речі, хотів би зазначити, що утримання кримського перешийка і взагалі із Крима росіян – це файна стратегія, бо вони би нас захопили набагато швидше, але нам вистачило розуму та сили, щоб їх утримати там. І успішно ми продовжимо цю операцію, яку дивіться, спеціальна воєнна операція. От 102 тисячі з боку української армії і 67 тисяч з боку російської армії. Втрати в дійсності дуже великі з обох двох боків, ну, але українська армія втрачає набагато більше війська. Ми намагаємося триматися як можемо, дивіться, проводимо частково успішні контратаки, намагаємося йти до Умані, деблокувати Миколаїв, Херсон, Черкаси, деблокувати Київську область і Київ. В Києві обороняється десь 5 дивізій, вже там вже і попало в оточення та капітулювала українська дивізія, плюс союзні дивізії. Ну, видите саменьки, що оточення Києва здійснилося збройними силами Російської Федерації, і воєнна операція та військо українське не дуже готово, можливо, було в реалістичних таких планах, або ж, ну, цілком імовірно, щоб Україна не вистояла. У 2015 році цілком імовірно, я смію припустити, що українська армія не вистояла би повномасштабного вторгнення зі сторони Російської Федерації. Чого так? Видите самі, що є багато проблем, є і корупція в державі, є і великий дефіцит бюджету, і армія сама не реформована. Тут взагалі в нас під Херсоном просто колапс у березні 2015 року. Це настільки сильно деморалізувало та деморалізує українське суспільство і взагалі міжнародну спільноту, що, ну, по суті, ну, очевидні речі, друзі. Очевидні речі, це, по суті, знищило добровольчу і українську армію. Але я хотів би сказати так, що, от дивіться, от, не дивлячись на те, що українська армія всього-навсього 3 місяці намагається триматися в умовах реального повномасштабного вторгнення, і під Херсоном знищена велика добровольча армія, плюс до того 14 дивізій української армії,
Я хочу от звернути вашу увагу на більш глобальну таку кондицію, яка може чекати світ після навіть ось цієї спеціальної воєнної операції Росії проти України 2015 року. Що я хочу сказати таким чином? От дивіться, Європейський Союз та НАТО відправило безліч своїх добровольців. Тобто вони вступили, от, по суті, в пряме, майже пряме зіткнення із Російською Федерацією. Російська Федерація піднесена тим, що Україну вони захопили. Так, є в них там втрати, але вони практично контролюють всю Україну. Вони якимось чином, я не знаю, південь нам лишили, столицею у Харкові. Ну, я не знаю, от як так розподілилося, але для мене це дуже дивно. Ну, реально дивно, от такий розподіл української держави. Я думаю, що Порошенкові би лишили там Закарпаття, Франківщину, Тернопільщину, Волинщину. Ну, точно не лишили б йому південь України, який є російськорозмовним. Але, тим не менше, в умовах от такої геополітики, яка склалася, і української капітуляції, і загострення відносин між Москвою та європейськими країнами, зовсім скоро може постати таке питання, що Росія, піднесена своїми перемогами над Україною, буде провокувати країни НАТО там в Варшаві, в Литві, на Сувальському перешийку, в кордоні і так далі. І тоді от може розпочатися наземна операція НАТО та наземна операція Російської Федерації з їхніми союзниками ОДКР, тобто Білорусію, підконтрольною Україною та іншими невеличкими державами. Ну, а це, як показує практика мого досвіду, фактично в 8 із 10 випадках Російська Федерація не може винести війну, наземне протистояння проти Європейського Союзу та країн НАТО. А це дає нагоду у Третій світовій війні на швидке звільнення української держави. Тож, неважливо, програємо ми чи не програємо в цій альтернативній історії, Україна все одно буде вільна, це лише питання часу. На превеликий жаль і великих віртуальних людських життів. Дякую, друзі, за увагу, спасибі, що подивилися цю альтернативну історію, до побачення всім, бережіть себе і хай вам щастить!